У Кам'янському декомунізованому Дніпродзержинську реконструюють шкільний басейн, яким не користувалися майже 20 років. Його побудували у 1989-му для двох місцевих шкіл – 44-ї та 43-ї. У експлуатації басейн був лише 3 роки, після чого його закрили. Почав руйнуватися дах. З того часу порожній зал чекав коштів на реконструкцію, що їх адміністрація області виділила рік тому. На ремонт будівлі надали майже 10 мільйонів. Зараз басейн готовий на 80%. Ремонтні роботи планують закінчити у листопаді. Як зазначає директорка 44-ї школи Людмила Загородня, майбутнє відкриття басейну надто довгоочікувана та важлива подія. До 3-4 часов будет плавать школа, уроки плавания, плюс другие школы на нормативы. Потом занятия спортивными секциями. Конечно, я думаю, нужно обязательно дать возможность плавать нашим родителям вместе со своими детьми. То есть абонементы субботы и воскресенья. И до 8-9 часов вечера бассейн должен работать. Работы было на самом деле очень много. Сделали кровлю, фасады вентилируемые, утепленные. Полностью почти положили плитку.